Подумай чесно. Чи справді ти керуєш своїм життям? Чи просто реагуєш на те, що відбувається? Ти прокидаєшся, бо задзвонив будильник. Йдеш на роботу, бо треба платити рахунки. Погоджуєшся, бо боїшся конфлікту. Купуєш, бо реклама сказала «знижка тільки сьогодні». І десь між цим «треба» і «потрібно» зникає головне – твоя воля. Більшість людей не слабкі. Вони просто здали кермо. Вони віддали контроль зовнішньому світу, емоціям, грошам, звичкам, думкам інших. Вони більше не обирають. Вони реагують. І найстрашніше, вони навіть не помітили, коли це сталося. Стоїки казали, людина вільна не тоді, коли робить, що хоче, а тоді, коли її не тягне туди, куди вона не хоче. Це відео не про мотивацію. Це про повернення влади над собою. Про 8 сфер, у яких ти або керуєш, або стаєш рабом. Гроші, які диктують твої рішення. Комфорт, який краде твою силу. Речі і люди, які тягнуть тебе на дно. Емоції, які вриваються за кермо твого життя. Думки, які ти не обирав, але які керують твоїм настроєм. Ми розкладемо усе це по поличках. Не метафорами, процедурами, не красивими словами, конкретними інструментами. Це не буде легко. Бо справжня свобода завжди болюча. Але після цього відео ти більше не зможеш сказати «я нічого не можу змінити». Ти побачиш, що контроль повертається шматок за шматком, якщо діяти правильно. Готовий? Тоді почнемо з того, з чого падає більшість – з грошей. Бо якщо ти не керуєш ними, вони керують тобою. Гроші. Тема, яка змушує людей червоніти, брехати й мовчати. Але саме вони – найчастіша причина втрати контролю. Не тому, що їх мало, а тому, що вони керують тобою, а не ти ними. Стоїки ніколи не казали, що гроші – зло. Вони казали «зло – це залежність». Бо той, хто не може жити без нової покупки, хто витрачає все, що заробив, хто вимірює свою цінність через цифри на рахунку, той невільний. Щоб повернути контроль, тобі потрібна система, не теорія, не поради з блогів. Справжня система, яка змусить гроші працювати на тебе. Почни з простого – правило 4 конвертів Стоїка. Це не метафора, це конкретна фінансова стратегія. Перший конверт – базові потреби. Це дах над головою, їжа, комуналка, транспорт. Усе, без чого життя зупиниться. Тут правило одне – не більше 50% доходу. Якщо витрачаєш більше, ти живеш не за засобами, і життя вже керує тобою. Другий конверт – ріст. Це інвестиції, навчання, розвиток. Це твоє майбутнє, мінімум 20%. Навіть якщо це 200 гривень, вони мають працювати на твоє завтра. Бо хто не вкладає сьогодні, завтра працює на інших. Третій конверт – резерв. Мета – накопичити запас на 6 місяців життя. Чому саме 6? Бо це півроку свободи. Свободи піти з токсичної роботи. Свободи переїхати. Свободи сказати «ні», коли всі кажуть «так». Кожна копійка в цьому конверті – це шматок твоєї незалежності. Четвертий конверт – життя. Так, задоволення потрібні, але не більше 10%. І кожна покупка тут має пройти перевірку. Це справжня потреба чи миттєве бажання. Якщо це друге, зачекай 48 годин. 9 з 10 імпульсів зникнуть самі. Тепер практика. Спробуй вечірній аудит 5 хвилин перед сном. Відкрий свій банківський застосунок. Подивися, куди пішли гроші сьогодні. Розділи витрати на 4 категорії. Запиши, що було свідомим рішенням, а що імпульсом. Це дрібниця. Але через 30 днів ти побачиш закономірності, які керують твоїм життям. І лише тоді зможеш змінити їх. Приклад із реальності. Олег, 42 роки. Хороша освіта, стабільна робота, зарплата вища за середню. І все ж постійне відчуття, що грошей ніколи не вистачає. Він жив так роками. Ранкова кава на ходу, доставка замість вечері, знижки тільки сьогодні і порожній рахунок наприкінці місяця. Коли Олег вирішив спробувати систему 4 конвертів,
Уже за 3 місяці побачив те, чого раніше не помічав. 27% його грошей зникали на дрібниці, які не давали нічого, крім короткої миті задоволення. Він урізав імпульсивні витрати, відклав резерв на 4 місяці життя і вперше за 10 років зробив те, про що мріяв. Звільнився з роботи, яку ненавидів. Його дохід не зріс ні на копійку. Змінилось інше. Він почав керувати грошима, а не дозволяв їм керувати собою. Ти не можеш назвати себе вільним, якщо не контролюєш гроші. Бо вони впливають на все, на рішення, які ти приймаєш, на стосунки, які будуєш, на свободу, яку маєш. Візьми під контроль це, і вперше відчуєш, що життя знову слухається тебе. Урок 2. Інвентаризація життя. Прибери баласт, щоб рухатись уперед, уяви корабель. Він має міцний корпус, потужні вітрила, правильний курс, але під палубою тонни непотрібного мотлуху. Старі речі, зламані інструменти, зайві ящики, і кожен метр шляху стає важчим, повільнішим, небезпечнішим. Саме так живе більшість людей. Вони будують плани, читають книжки, ставлять цілі, але тягнуть за собою десятки речей, людей, звичок і історій, які більше не служать, і дивуються, чому не рухаються. Стоїцизм каже: не неси те, що не веде вперед. Життя – це шлях, а шлях не терпить зайвого вантажу. Подивись навколо. Скільки речей у твоєму домі ти не використовував роками? Скільки контактів у телефоні лише висмоктують енергію? Скільки звичок ти робиш, бо так звик, хоча вони нічого не дають? І скільки історій ти повторюєш у голові, лише для того, щоб виправдати бездіяльність? Кожна з них, як мішок з піском, прив'язаний до ніг. І поки ти не розв'яжеш їх, далеко не підеш. Зроби чесну інвентаризацію, не сентиментальну, раціональну. Візьми аркуш і розділи його на 2 колонки – додає і забирає. Пройди всі сфери життя – речі, люди, звички, інформація, думки, і біля кожного пункту постав запитання. Це наближає мене до того, ким я хочу стати, чи віддаляє? Це додає мені сили, чи висмоктує її? Якщо відповідь «забирає», воно має піти. Так, це буде боляче, бо іноді доведеться відпустити не стару куртку, а людину. Не звичку, а цілу частину ідентичності. Не історію, а виправдання, яким ти ховався роками. Але без цього немає росту, бо неможливо вкласти нове у вже переповнену чашу. Приклад. Ірина, 38 років. Роками поруч були ті самі подруги. Вони знали її з дитинства, ходили разом у школу, святкували дні народження. Але щоразу, коли Ірина говорила про мрію відкрити власну справу, чула лише сміх. Навіщо тобі бізнес? У твоєму віці вже пізно щось міняти. Вона називала це підтримкою, бо так звикла. Поки одного дня не поглянула на все тверезо. Ці люди не додавали, вони забирали, не піднімали вгору, а тримали на місці. Ірина прийняла непросте рішення – відійшла. Без гучних розмов, без конфліктів. Просто зробила крок убік. Минув рік. Її проект почав приносити стабільний дохід. Але ще важливіше, навколо з'явилися нові люди, які не сміялися з її ідей, а допомагали їх реалізувати. Ось що таке справжня інвентаризація життя. Відпустити те, що тягне вниз, щоб звільнити місце для того, що тягне вгору. Стоїки не закликали до холодного мінімалізму. Вони вчили ясності. Не те важке, що ми несемо. Важке – це те, що ми не хочемо відпустити. Щотижня роби маленьку ревізію – 10 хвилин. Запиши 3 речі, які додають. Запиши 3 речі, які забирають. Визнач одну і позбудься її. Це може бути звичка, людина, підписка, страх, думка. 1 крок на тиждень, і через півроку ти не впізнаєш своє життя. Пам'ятай, сила не в тому, щоб нести більше. Сила в тому, щоб залишити лише те, що веде вперед. Стоїк не тримається за минуле. Він дивиться на нього з повагою і відпускає, бо справжня свобода починається не тоді, коли ти додаєш, а тоді, коли ти прибираєш усе зайве.
Третій урок – намірний дискомфорт. М'яз росте лише під навантаженням, сталь міцніє лише під вогнем, і душа – не виняток. Те, що не випробовується, слабшає, те, що не чинить опору, ржавіє, те, що постійно в комфорті, вмирає ще до старості. Сучасна людина зробила комфорт Богом, м'яке ліжко, швидка доставка, кнопка «Пропустити рекламу», мінімум болю, мінімум незручностей, мінімум опору. І саме тому вона така крихка. Одна відмова – і світ валиться, одна критика – і руки опускаються, один страх – і ціль здається неможливою. Стоїцизм говорить – не уникай труднощів, шукай їх навмисно. Бо саме вони – кузня характеру. Подумай про діамант. Він не народжується у квітковому саду. Він формується під неймовірним тиском, у темряві, у вогні. Саме тому він найміцніший. Людина – так само. Її внутрішня сила не з'являється під ковдрою комфорту. Вона народжується у напрузі, у незручності, у випробуваннях, які болять. Тому стоїк не чекає бурі, він тренується у спокої. Бо знає, коли буря прийде, часу тренуватися вже не буде. Поглянь на власне життя. Ти боїшся відмови, бо ніколи не тренувався її отримувати. Ти ламаєшся через стрес, бо тікав від найменшої незручності. Ти панікуєш через втрату, бо ніколи не дозволяв собі нічого втрачати добровільно. Це не вирок. Це тренувальний план. Називай його як хочеш. Я називаю його добровільне тертя. Ось приклад. Володимир – 45 років. Все життя – стабільна робота, звичні вихідні, ніяких потрясінь. Коли його скоротили, він не впорався. Депресія, паніка, страх вийти з дому. Через рік – інший підхід. Кожного тижня він робив щось незручне. Виступ перед людьми, відмова від цукру, холодний душ. Результат – нову роботу він знайшов за 3 тижні. І каже, я не став безстрашним, я просто більше не боюся страху. Намірний дискомфорт – це не мазохізм. Це інвестиція, це щит, який ти куєш сьогодні, щоб завтра не впасти. Стоїки радили – тренуйся втрачати те, чого боїшся втратити. Втрачай дрібниці добровільно, і великі втрати не зламають тебе. Виходь із зони комфорту сам, і коли життя витягне тебе звідти силоміць, ти не розіб'єшся. Практика проста – обери одне незручне діяння на тиждень. Щось маленьке, але помітне. Прокинься на годину раніше, пройди пішки замість транспорту, відмовся від соцмереж на 24 години. Скажи «ні», коли простіше було би погодитись. Це не про героїзм, це про тренування, про щоденне гартування характеру, щоб одного дня він не тріснув під справжнім тиском. Стоїки знали – життя не буде легким, і той, хто живе лише для комфорту, не готовий до бурі. А буря завжди приходить, і коли вона прийде, сильним буде не той, хто мав найменше проблем, а той, хто навчився стояти, коли болить. Тож не тікай від тертя, створи його сам, бо це єдиний спосіб, як душа стає непохитною. Урок 4. Мова як інструмент. Говори свідомо або мовчи слово – це не звук. Це зброя. І більшість людей носять її без запобіжника. Одна фраза може зруйнувати довіру, яку ти будував роками. Одне речення – закрити двері, які могли відкрити майбутнє. Один необдуманий коментар – перетворити союзника на ворога. Стоїки знали, хто не контролює слова, не контролює себе. Бо мова – це дзеркало думок. І якщо язик біжить попереду розуму, значить керує не ти, а емоції. Є 3 моменти, коли людина найчастіше шкодує про сказане, коли говорить у гніві, коли говорить з бажанням довести свою правоту, і коли говорить, щоб заповнити тишу. Усі 3 – це слабкість. І всі 3 можна виправити однією технікою. Пауза, суть, формулюй. Перше – пауза. Перш ніж сказати щось, зупинись. Навіть на 3 секунди. Цього досить, щоб емоційний імпульс встиг пройти через розум. Приклад. Хтось кинув тобі образу. Тіло хоче відповісти миттєво. Зупинись. Вдих. Видих. 3 секунди. І вже не гнів відповідає, а ти.
Друге – суть. Люди часто говорять занадто багато і гублять сенс. Твоя мета – сказати головне, коротко, без зайвих прикрас. Питай себе, що я хочу донести. І скажи лише це. Приклад. У суперечці ти хочеш захистити свою позицію. Замість 5 хвилин пояснень скажи одну чітку думку. Я бачу це інакше, бо… І зупинись. Тиша після короткої фрази говорить голосніше за потік слів. Третє. Формулюй. Слова мають силу. Твоя задача – обирати ті, що будують, а не руйнують. Замість «ти нічого не розумієш». Скажи «мені здається, ми дивимося з різних боків». Замість «ти завжди запізнюєшся». Мені важливо, щоб ми починали вчасно. Ті самі думки, але без нападу. І люди чують тебе. 3 прості кроки, але вони змінюють усе. Пауза, і керує не емоція, а ти. Суть, і люди чують головне, а не шум. Формулюй, і слово стає мостом, а не зброєю. Є ще одна стоїчна звичка – 48 годин мовчання. Раз на тиждень проведи день, коли говориш лише необхідне. Це не про відлюдництво, це тренування. Ти почнеш чути, як часто говориш без сенсу, і як багато слів – лише реакції, а не рішення. Пам'ятай, мовчання – це теж дія. Іноді наймудріше рішення – нічого не сказати. Бо слово, яке не сильніше за тишу, не варте того, щоб його вимовляти. Стоїк не говорить, щоб перемогти. Він говорить, щоб створити. І якщо слова не створюють, він мовчить. Урок 5. Ментальна варта. Твій розум – це ворота долі. Розум – це не просто інструмент. Це поле битви. І від того, що ти впускаєш туди щодня, залежить усе твоє життя. Стоїки казали, ми страждаємо не від речей, а від думок про речі. Події можуть бути однаковими, реакції завжди різні. Одна людина зламається, інша стане сильнішою. Не через подію, а через те, що відбувається в ній усередині. Уяви свій розум як місто. Якщо його ворота відчинені для всіх, туди заходять і мудреці, і злодії. Корисні ідеї живуть поруч із отруйними переконаннями, і вони починають диктувати правила. Тому стоїк стає сторожем. Він не пускає всередину все підряд. Жодна думка не має права зайти, поки не пройде перевірку. Перша перевірка – корисність. Запитай, чи ця думка допомагає мені діяти, чи робить мене слабшим? Багато думок можуть бути правдивими, але абсолютно безпорадними. Світ несправедливий. Можливо, правда. Але що ти робиш із цією ідеєю? Вона робить тебе кращим чи паралізує? Стоїк залишає лише ті думки, що підштовхують до дії. Друга перевірка – контроль. Чи можу я на це вплинути? Твоя енергія не безкінечна. І якщо витрачати її на те, що не підвладне тобі, не залишиться сил на те, що справді важливе. Ти не керуєш тим, що скажуть інші. Не керуєш економікою, не керуєш погодою. Але ти керуєш своїми рішеннями, словами, реакціями. І саме там має бути твоя увага. Третя перевірка – якість. Ця думка будує мене чи руйнує. Не кожна думка варта того, щоб залишитися у твоїй свідомості. Багато з них – це залишки старих образ, чужих голосів, колишніх поразок. Вони говорять твоїм голосом, але не належать тобі. Їхня мета – утримати тебе в минулому. Стоїк діє безжально. Якщо думка не додає сили, вона йде. Без жалю, без пояснень. Зроби цю тріаду своїм внутрішнім фільтром. Корисно, під контролем, будує. Якщо думка не проходить хоча б один із цих 3 пунктів, вона не входить у твоє місто. Тепер поглянь на щоденне життя. Кожна новина, кожна стрічка соцмереж, кожен коментар – це потенційний гість у твоїй свідомості. І якщо ти не ставиш охорону, будь-хто може оселитися всередині. Ти прокидаєшся з думками не своїми. Ти приймаєш рішення, які не твої. Ти живеш життям, якого не обирав. Тому стоїки практикували інформаційну дієту.
Вони вибирали, що пускають у розум, так само, як ми маємо вибирати, що їмо. Бо токсична інформація – це не менша отрута, ніж токсична їжа. Ось правило. Кожна інформація, яку ти споживаєш, має або навчати, або зміцнювати, або надихати. Якщо вона не робить цього, вона тебе послаблює. І ще один інструмент – вечірній огляд розуму, 5 хвилин перед сном. Запиши 3 головні думки, які керували тобою сьогодні. І задай до кожної 3 запитання. Чи була вона корисною? Чи під моїм контролем? Чи будувала вона мене? Думки, які не проходять цю перевірку – це сміття. А сміття треба виносити. Стоїчна фортеця – це не мур, який ізолює тебе від світу. Це розум, який здатен пропустити всередину лише те, що варте твого часу. І коли цей розум укріплений, жодна буря не здатна його зруйнувати. Бо ворог завжди починає не з удару зовні. Він починає зі слова, яке ти сам впускаєш усередину. Пам'ятай, без ментальної варти не існує внутрішньої свободи. Бо той, хто не контролює свої думки, приречений жити думками інших. А той, хто стоїть на варті, творить власну долю. Урок 6. Емоційне кермо. Керуй бурею всередині, або вона керуватиме тобою. Уяви, що ти сидиш за кермом машини. І раптом хтось п'яний вириває кермо з твоїх рук. Він крутить його, як заманеться, і ти летиш невідомо куди. Саме так більшість людей живе зі своїми емоціями. Гнів, страх, образа, ейфорія – кожна з них намагається сісти за кермо. І замість того, щоб керувати, людина просто летить. Стоїки вважали, той, хто не володіє собою, не володіє нічим. А володіти собою означає насамперед володіти своїми реакціями. Проблема не в тому, що ти відчуваєш. Проблема в тому, що ти дозволяєш відчуттям вирішувати за тебе. Гнів може бути сигналом, що твої межі порушено. Страх може бути підказкою, де тобі потрібно стати сильнішим. Смуток може показати, що щось справді важливе. Але якщо дати їм кермо, вони ведуть у прірву. Бо емоція хоче лише одного – негайного полегшення. А мудрість хоче результату. Стоїчна практика починається з розуміння. Емоція – це посланець, а не володар. Її треба вислухати, але не обов'язково слухатись. Коли щось тебе зачепило, не дій одразу. Спочатку пауза, просто зупинись, дихай, дай мозку наздогнати тіло. Потім задай собі 3 запитання. Перше – що я зараз відчуваю? Назви емоцію. Не погано, а конкретно злість, страх, сором. Те, що назване, вже не керує тобою. Друге – чому я це відчуваю? Це ситуація зараз чи стара історія, яку я не відпустив? Часто ми реагуємо не на подію, а на власні рани. Третє – що зробить мене сильнішим? Реакція зараз дасть мені силу чи забере її? Якщо забере, мовчи, дихай, чекай. Емоція – це вогонь. Вона може зігріти, а може спалити. Твоя задача – стати тим, хто тримає її в камені, а не дозволяє палити весь дім. Ось проста вправа. Правило 12 подихів. Коли емоція накрила, не роби нічого, поки не зробиш 12 глибоких повільних вдихів і видихів. Цього вистачить, щоб тіло вийшло з режиму «бий або тікай» і дало місце розуму. Ще одне правило стоїків. Не дозволяй чужим словам керувати твоїм днем. Якщо одна фраза здатна зіпсувати твій настрій, значить кермо не в твоїх руках. Запитай себе, чи справді це варте моєї реакції? Якщо ні, відпусти. Тиша – це теж відповідь. І часто найсильніша. Пам'ятай, емоційний контроль – це не придушення. Це не гра в «я нічого не відчуваю». Це здатність відчувати все і все одно обирати дію свідомо. Стоїк не стає холодним каменем. Він навчається горіти, не згораючи. Чому це важливо? Бо якщо ти не керуєш своїми емоціями, ними легко керувати іншим. Страхом легко маніпулювати. Гнів легко спровокувати. Образу легко використати. Але якщо твоє кермо у твоїх руках, тобою неможливо керувати. Ти стаєш тим, кого не зрушить буря.
Світ завжди буде викликати в тобі емоції. Люди говоритимуть речі, які болять. Плани руйнуватимуться. Невизначеність буде поруч. Це не зміниться. Але змінитись можеш ти. І тоді буря не зламає, вона лише загартує. Урок 7. Тиша і результати. Говори справами, а не словами. Дерево не шумить, коли росте. Коріння заглиблюється в землю без фанфар. Стовбур міцніє без оплесків. І лише тоді, коли воно виростає, усі помічають його тінь і плоди. Так само з людиною. Справжня сила формується не тоді, коли про неї кричать, а тоді, коли її будують у тиші. Ми живемо в епоху гучних заяв. Люди публікують свої цілі ще до того, як зробили перший крок. Розповідають про мрії, яких навіть не почали досягати. Викладають результати, яких поки не існує. Але гучні слова – це не прогрес. Це лише коротка ілюзія руху. І чим більше ти говориш про те, що зробиш, тим менше енергії залишається на те, щоб це зробити. Стоїки радили – нехай твої справи будуть настільки гучними, що слова стануть зайвими. Тиша – це не відсутність дій. Це середовище, в якому росте дисципліна. Коли ти не шукаєш схвалення, ти починаєш працювати на результат, а не на увагу. Спробуй практику 30 днів без анонсів. Протягом місяця не розповідай нікому про свої плани. Не ділися цілями, не хвалися процесом, просто роби. Помітиш парадокс. Без зовнішнього тиску ти станеш послідовнішим. Твоя енергія не розсіюватиметься на слова, вона зосередиться на дії. Ще один стоїчний принцип. Результат – це найкраща промова. Не пояснюй, чому ти змінився, нехай люди бачать це у твоїх вчинках. Не доводь, що ти сильніший, нехай це видно у твоїх реакціях. Не розповідай, що ти будуєш нове життя, нехай воно говорить за тебе саме. Коли ти зникаєш у тиші, світ забуває. А коли повертаєшся, він дивується. Бо ти вже не той, ким був. Тиша також очищає мотивацію. Поки ти говориш про цілі, частина задоволення приходить одразу. Ти отримуєш схвалення ще до того, як заслужив його. І мозок починає думати, що робота вже зроблена. Мовчання позбавляє цього фальшивого відчуття. Залишається лише одне – діяти. І лише справжній результат приносить задоволення. Постав собі запитання – що буде говорити за мене через рік? Пост у соцмережі чи проект, який я створив? Гучна промова чи спокій, якого я досяг? Обіцянка чи зміни, які вже стали частиною мене? Світ не пам'ятає слів. Світ пам'ятає наслідки. Тому обери тишу. Обери невидиму роботу. Обери шлях, де не треба нічого доводити. Бо людина, яка справді змінює своє життя, не розповідає про це, вона просто робить. І коли робота завершена, наздогнати її вже неможливо. Тиша – це не слабкість. Це доказ сили. Бо лише сильна людина здатна працювати без аплодисментів, без свідків, без схвалення. І коли результат заговорить сам, він буде гучнішим за будь-які слова. Урок 8 життя не складається з окремих звичок. Воно складається з системи. І якщо ти хочеш стати господарем свого життя, цю систему треба будувати свідомо. Стоїки не давали порад на кшталт «будь сильним» чи «будь спокійним». Вони давали інструменти, і тепер вони в тебе є. Ти навчився тримати мову під контролем, бо слово може або будувати, або руйнувати. Ти поставив варти біля воріт розуму, щоб жодна токсична думка не зайшла без дозволу. Ти взяв кермо емоцій, і тепер буря не здатна зірвати тебе з курсу. Ти очистив життя від баласту, і тепер рухаєшся швидше. Ти вибрав дискомфорт і перетворюєш його на силу. Ти перестав купувати легкі рішення і почав будувати характер. Ти вчишся діяти в тиші і дозволяєш результатам говорити за тебе. Це не набір окремих порад, це стратегія. І якщо ти будеш практикувати їх разом, зміниться не лише поведінка, зміниться ти сам. Стоїки казали, той, хто володіє собою, володіє світом.
І це не метафора. Це реальність. Бо коли твої слова під контролем, ти керуєш стосунками. Коли твій розум під охороною, ти керуєш рішеннями. Коли твої емоції не виривають кермо, ти керуєш діями. Коли в твоєму житті немає баласту, ти рухаєшся швидко. Коли ти не шукаєш легкого, ти стаєш витривалим. Коли ти дієш у тиші, ти стаєш небачено сильним. Це і є шлях стоїка. Не вивчати філософію, а жити нею. Щодня. У дрібницях, у реакціях, у виборах. А тепер головне питання – що ти зробиш із цим далі? Бо знати не означає змінювати. Читати не означає діяти. Мудрість без практики – мертва. Життя не чекає, поки ти будеш готовий. Його бурі вже в дорозі. І коли вони прийдуть, буде пізно вчитися стояти. Почни сьогодні, не завтра, не коли буде настрій. Сьогодні. Одна дія, один вибір, один крок. Якщо ці слова резонують у тобі, зроби наступний крок вже зараз. Постав вподобайку цьому відео – це найпростіший спосіб сказати «Я рухаюсь». Підпишись на канал, щоб не пропустити нові уроки стоїчної сили. І напиши в коментарях «Я вибираю контроль», як знак того, що ти почав цей шлях не просто як глядач, а як учасник. Твоя трансформація починається не з ідеї, вона починається з дії. І сьогодні саме той день, щоб зробити її перший крок.